Марсіанський ровер Curiosity став повноцінною новою сходинкою у дослідженні червоної планети. Після тестового Соджорнера і невеличких Spirit та Opportunity людство нарешті відправило у чужий світ справжню лабораторію на колесах. Не на коліщатках, на відміну від попередників, а саме на колесах. Велику, широким набором інструментів і конкретною метою, про яку вчені минулого століття і мріяти не могли. З якою? Не перемикайте, зараз я все розповім по порядку. На момент виходу цього ролика на каналі вже точно є два інших відео із нашої серії, присвяченої дослідженню Марса, про попередників Curiosity, роверів Spirit та Opportunity, і про його послідовника, марсохід Perseverance, який разом із гелікоптером Ingenuity вже кілька місяців трудиться на поверхні червоної планети. Тому обов'язково перевірте плейліст, посилання на який буде в описі, бо сьогодні ми розмовлятимемо про проміжну ланку цього дослідницького ланцюга. Отож, як вам уже, мабуть, відомо, ініціатива Mars Exploration Program ставить перед НАСА послідовні цілі – з'ясувати, чи була на червоній планеті вода, чи могли там бути умови для існування життя, знайти, якщо це можливо, ознаки існування такого життя, і в кінцевому результаті відшукати це життя. Або у вигляді мікроорганізмів, або ж хоча б у формі закам'янілостей. Складність задач поступово підвищується. Якщо Spirit з Opportunity шукали сліди наявності води і з'ясовували, чи взагалі є можливим на Марсі знайти ознаки життя, то наступній місії, нашому допитливому роверу, потрібно було взятися за пошуки саме цих ознак. Про те, де і як їх шукають, ми побалакаємо згодом, а зараз повернемося у 2004 рік. Вже згадані Spirit та Opportunity вдало сіли на Марсі і узялися за збір наукових даних, а в НАСА вже щодуху кипіла робота над наступною частиною марсіанської програми – Mars Science Laboratory, або ж Марсіанською науковою лабораторією. Одразу було вирішено, що у випадку успіху попередників агентство не покладатиметься на невеликі апарати, а відправить на Марс повноцінного робота завбільшки з автомобіль. Це дозволить розмістити на ньому значно більше наукових інструментів. Апарату третього покоління потрібно було долати значно складніші перешкоди і вміти прокладати маршрут більш автономно, аніж старшим роверам. І до того ж робити все це із більшою швидкістю. Інженерам потрібно було поєднати великі розміри із мобільністю. На початку старт лабораторії був запланований в марсіанське пускове вікно 2009 року, однак більша кількість випробувань і розробка принципово нової системи посадки змусили агентство зсунути дату на 2 роки вперед, на 2011. До того ж, вдалося майже уникнути підвищення вартості місії. Створення апарата, його запуск і обслуговування у запланований термін основної місії коштували американським платникам податків $2.5 мільярди, що, однак, все одно було розкритиковане бажаючими міркувати, чому ви витрачаєте стільки грошей на це, а не на те, що я хочу, та робота тривала. Ровер успішно пройшов усі випробування і до наперед визначеної дати був готовим до запуску і виконання програми. Що ж входило до цієї програми? 5 основних пунктів. Посадка важкого апарата на поверхні Марсу із вищою, ніж раніше, точністю. Визначення, чи міг бути Марс придатним для життя в минулому і чи є на ньому схожі умови зараз. Пошук ознак давнього чи сучасного життя. Дослідження клімату червоної планети і геологічні дослідження на поверхні. До того ж, основна увага після успішної посадки приділяла саме питанню життя. Як і для будь-якої іншої марсіанської місії, місце для посадки було обрано заздалегідь. Кратер Гейла – ймовірно давнє озеро діаметром 154 кілометри із 5-кілометровою горою Шарп, розташованою в центрі. Спостереження апарата Mars Odyssey з орбіти визначили, що геологія об'єкта вказує на те, що колись там могла бути вода, а вода, як нам відомо, ключовий інгредієнт для виникнення життя. Було вирішено досліджувати місцеві дюни, позаяк процес їхнього формування відрізняється від земного, і ретельно вивчити хребет Віри Рубін, нашарування іржі, які неможливо було аналізувати з орбіти. А заглибина у древнє озеро могла підказати вченим, яким чином Марс міг перетворитися із теплої, вологої планети із рідкою водою на поверхні на холодний неживий світ із тонкою атмосферою. Шукати відповіді на поставлені запитання апарату було слід за допомогою 11 інструментів.
станція моніторингу навколишнього середовища або Rover Environmental Monitoring Station. Вона містить усі погодні інструменти, необхідні для надання щоденних і сезонних звітів про метеорологічні умови навколо марсоходу. Одна з частин інструменту розташована на щоглі ровера, інша, яка вимірює тільки атмосферний тиск, всередині нього. З навколишнім середовищем її з'єднує невелика трубка. Команда вдало нарекла її димохід, яку додатково захистили від потрапляння пилу всередину. Основна частина інструмента вимірює температуру, вологість, швидкість вітру і рівні ультрафіолетового випромінювання. Щогодини давачі працюють по 5 хвилин. Таким чином, за один сол накопичується приблизно 2 години даних. Якщо НАСА захоче зібрати безперервні дані, може й працювати у постійному режимі, допоки не буде віддано команду на вимкнення. До речі, ровер вимірює температуру як атмосфери, так і ґрунту під собою. Інструмент цікавий тим, що на його спині розташовані детектори ультрафіолетового, які дозволяють шукати кореляцію між сонячною активністю і погодними змінами на червоній планеті. І ще інструмент REMS був розроблений Іспанським інститутом аерокосмічних технологій разом із Центром астробіологічних досліджень. Розміщений на лівому боці марсохода інструмент з назвою «Динамічне альбедо нейтронів» або ж просто нейтронний детектор – саме той, якому потрібно було шукати на Марсі воду. Річ у тім, що поверхня планети перебуває під постійним бомбардуванням космічними променями. Ці промені вибивають нейтрони з їхніх орбіт в атомах, змушуючи їх підійматися над поверхнею. Проте, якщо в ґрунті наявні атоми водню, вони сповільнюють цей рух. Таким чином, у великому потоці нейтронів, які рухаються із приблизно однаковою швидкістю, будуть і значно повільніші за загальний потік. Саме їх і має вловлювати ДЕН. Схоже, знахідка вкаже, що десь під поверхнею наявні значні запаси атомів водню. Інструмент здатен спіймати нейтрони, викинуті з глибини до 1 метра, і виявляти водень, який є непрямою ознакою наявності в мінералах води, об'ємом 0,1% від загальної кількості речовини. Цей інструмент було розроблено у Російській Федерації. Цей прилад із нехитрою назвою «хімічно-мінералогічний інструмент» розміщений всередині ровера. Він має досліджувати зразки марсіанського ґрунту та порід, знаходити і виділяти в них мінерали. Після того, як Curiosity просвердлив би породу, частина зразків потрапляла у приймач пристрою. Через цей прошкоподібний матеріал спрямовується пучок рентгенівських променів. При взаємодії цих променів із атомами деякі з них поглинаються і або перевипромінюються, або ж флуоресціюють з енергією, властивою саме для конкретних атомів. Коли однакових атомів багато, промені відбиваються від внутрішньої кристалічної структури під одним кутом і взаємопосилюють один одного. Вимірюючи кут посилених променів, учені розуміють структуру речовини, яка відбила їх, і можуть її назвати. Дифракція рентгенівських променів для кожного мінералу унікальна, тому точність методу є дуже високою. І хоча аналіз зазвичай триває не менше 10 годин, а інтерпретація його результатів ще більше часу, іноді вченим вдається підтвердити знахідку тих чи інших мінералів лише протягом однієї доби. Розроблений інструмент був у центрі НАСА імені Еймса. Ще один рентгенівський спектрометр, який обстрілює зразки як рентгенівськими променями, так і альфа-частинками. Альфа-частинки – це ядра гелію, які складаються із 2 протонів і 2 нейтронів. Коли рентгенівські промені і альфа-частинки взаємодіють із атомами в матеріалі поверхні, вони збивають електрони з їхніх орбіт, зумовлюючи виділення енергії за рахунок випускання рентгенівських променів. Це випромінювання можна виміряти за допомогою детекторів. Енергія рентгенівського випромінювання дозволяє вченим ідентифікувати всі важливі породоутворювальні елементи – від натрію до більш важких елементів. Як і Кемін, APXS вивчає ґрунт і різноманітні породи, однак додатково за допомогою спеціальної щіточки в його детектор можна зсипати пил із поверхні ровера. У ролику про марсоходи Spirit та Opportunity ми розповідали про попередню версію APXS, а ще старша версія приладу працювала у місії NASA Pathfinder. Аналізуючи елементний склад гірських порід і ґрунту, вчені намагаються зрозуміти, як саме утворилась їхня речовина, і чи була вона згодом змінена впливом вітру, води чи льоду. APXS був розроблений канадським університетом. Якщо попередні прилади займаються дослідженням хімічного складу поверхні Марсу, то РЕД працює на тривалу перспективу. Його завдання – виміряти кількість космічної радіації, що досягає планети, і зрозуміти, наскільки вона може бути небезпечною, чи безпечною, залежно від ваших уподобань, для майбутніх пілотованих місій.
РАД вимірює та ідентифікує усе високоенергетичне випромінювання на поверхні Марсу – протони, розігнані іони різних елементів, нейтрони і гамма-промені. Сюди, до речі, входить не лише пряме випромінювання Сонця і космосу, але й вторинне випромінювання, яке виникає при взаємодії радіації з марсіанською атмосферою, поверхневими породами і ґрунтом. Завдяки вимірюванням РАД вчені змогли з'ясувати, яка кількість радіації впливатиме на учасників пілотованих марсіанських місій, наскільки сильно вона могла опромінювати можливе життя. Коли частинки проходять крізь детектори, вони втрачають енергію, створюючи електронні чи світлові імпульси. Внутрішній сигнальний процесор аналізує імпульси, щоб визначити кожну частинку з високою енергією і виміряти цю енергію. На додаток до ідентифікації нейтронів, гамма-променів і альфа-частинок, РАД може виявляти важкі іони елементів періодичної таблиці аж до заліза. Інструмент був розроблений в інституті Болдер, Колорадо. Тут і розповідати нема про що. Дриль і на Марсі дриль. За допомогою цього інструменту Curiosity робить отвори у досліджуваних породах і в ґрунті, збираючи з них пил для детекторів. Зазначу лише, що в грудні 2016 року засмічення цього пристрою призвело до тимчасової зупинки усіх робіт на ровері. Проте команді швидко вдалося діагностувати проблему і повернути рухомість як маніпулятору, на якому встановлений дрил, так і марсоходу, який був змушений 8 діб простояти без роботи. Виправлення помилки у дрилі зайняло значно більше часу. До роботи дрил повернувся аж наприкінці травня 2018 року. Тепер розгляньмо камери, якими обладнаний Curiosity. Mars Hand Lens Imager можна порівняти із збільшувальним склом, яке геологи на Землі використовують у польовій роботі. Інструмент знаходиться на самому кінчику маніпулятора, що дозволяє спрямовувати його на цікаві вченим породи із зручної відстані. За якістю зображення, махлі не поступається найкращим камерам смартфонів тих років, коли Curiosity сів на Марс. Роздільна здатність його знімків складає 1600 на 1200 пікселів, а комп'ютер, що обробляє зображення, може об'єднати їх у відео з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів. Після попередньої зйомки марсохід відправляє на Землю прев'ю зображень, потім вчені вибирають найцікавіші для них кадри, які надсилаються у повній роздільній здатності. Один піксель такого знімка відповідає 12,5 мікрометрам, розміру меншому за ширину людської волосини. Фотографії виходять кольоровими. У інструмента є навіть власний спалах – білого кольору і ультрафіолетовий. Останній допомагає визначити карбонати і евапорити, наявність яких свідчить про те, що порода могла взаємодіяти із водою. Камера була розроблена каліфорнійською компанією Merlin Space Science Systems. На відміну від своєї попередниці, ця камера не була потрібною конкретно для наукових досліджень. Основним її завданням була зйомка поверхні Марса під час посадки. Відповідно, розміщена була Марді на днищі Curiosity. На висоті близько 7 кілометрів камера розпочала відеозйомку зниження з частотою 4 кадри на секунду і роздільною здатністю 1600 на 1200 пікселів. Світлини зберігались на окремому носії об'ємом 8 ГБ і після посадки були передані на Землю. Їхнє вивчення дозволило команді марсохода точно визначити місце посадки Curiosity і прокласти його маршрут, а самі дані посадки за кілька років будуть використані під час розробки аналогічної системи Perseverance – ровера, який сам керував власним спуском на основі живої інформації. Створена камера була у тій самій Marlin Space Science Systems. Система щоглової камери насправді складається із двох окремих камер. Одна з них фотографує оточення у середній роздільній здатності, а інша – у високій, що дозволяє як просто оцінювати обстановку навколо ровера, так і розглядати віддалені ділянки маршруту і визначати цікаві місця для досліджень. Для обробки світлин з цих камер використовується окремий процесор. Він також може збирати з них відео з частотою 10 кадрів на секунду. Внутрішнє сховище даних, як і в Марді, складає 8 ГБ, чого для роздільної здатності знімків у тих самих 1600 на 1200 пікселів цілком вистачає. Саме MastCam дозволяє дослідникам збирати чудові марсіанські панорами, продумувати майбутній маршрут і вивчати поглинання світла в атмосфері Марса у різних діапазонах спектру. Розробники інструменту Marlin Space Science Systems.
найбільш впізнаване око на щоглі апарата. Служить одночасно камерою, телескопом і лазером, а розміщений в тілі марсохода спектрометр дозволяє досліджувати склад порід і ґрунту. Процес досить простий. Спершу телескоп наводить інструмент на ціль, породу, яку слід вивчити, і фокусує камеру. Потім віддалений мікроскоп отримує зображення цієї породи, підсвічені лазерним променем. Лазер випаровує верхні шари поверхні, створюючи плазму із газів, які входять до їхнього складу. Три спектрографи розділяють світло плазми на довжини хвиль, які опісля аналізуються. Це дозволяє визначити хімічний склад породи чи ґрунту. Все це апарат здатен зробити з відстані 7 метрів. Поза як інструмент на щоглі можна крутити і обертати навколо осі, у вчених нема труднощів із наведенням на цікаві для них зразки. Такий лазерний обстріл дає можливість виявити у марсіанському ґрунті воду або, приміром, небезпечні для людей сполуки. Створювався CAM-CAM спільними зусиллями лабораторії в Лос-Аламос і Центру астрофізичних досліджень у Франції із залученням фахівців із лабораторії реактивного руху НАСА і французького комісаріату атомної енергії. Найбільший інструмент масою 40 кілограмів і завбільшки з мікрохвильову піч ми залишили наостанок, адже його основне завдання – знаходити на Марсі органіку, тобто цеглинки, інгредієнти відомого нам життя. Пристрій здатен розділяти гази на складові і ідентифікувати їх. Виявляти у марсіанській атмосфері водяну пару, виділяти такі елементи як азот, фосфор, сірку, кисень і вуглець, визначати, яким чином вони з'являються і зникають, і знаходити вуглеводовмісні сполуки за їхньою концентрацією лише в 1 мільярдну частину. Насправді СЕМ складається із 3 інструментів, включно із мас-спектрометром, газовим хроматографом і налаштовуваним лазерним спектрометром. Разом ці 3 пристрої займають понад половину місця, відведеного в Curiosity під наукове навантаження. Створювали СЕМ у космічному центрі НАСА імені Готтарда. Взагалі, ще як окремий інструмент, агентство виділило медлі – давачі, які були встановлені у теплозахисному екрані, що допоміг марсоходу безпечно подолати частину атмосфери Марсу під час посадки. Ці давачі передавали дані про густину атмосфери і про навантаження, яких зізнавав апарат. Працювали вони, як неважко здогадатися, до відстрілу теплового щита. Після цього посадку апарата вперше мав забезпечити небесний кран. Гальмування за допомогою парашута і тертя в атмосферу недостатньо, адже на Марсі вона дуже розріджена. Такий важкий марсохід доводиться сажати на реактивній системі – спеціальній платформі, яка зависала над марсіанською поверхнею і плавно опускала апарат вниз на тросах. А потім обривала усі пуповини, які з'єднують її з Curiosity, і відлітала на безпечну відстань, аби не пошкодити апарат. Увесь процес від входу в атмосферу і початку активного гальмування до посадки тривав 7 хвилин. 7 хвилин справжнього жаху для команди марсохода. Через 10 років аналогічна система із невеликими удосконаленнями буде використана під час посадки ровера Perseverance. Отож, 26 листопада 2011 року марсохід Curiosity злетів верхи на ракеті-носії Atlas-5 і вирушив до своєї далекої цілі. Через 9 місяців і 560 мільйонів кілометрів розпочався вхід у атмосферу, і саме ці 7 хвилин жаху, які були успішно пережито. Посадка відбулася лише за 2,4 кілометра від цілі. Разюче досягнення порівняно із 13 і 25 кілометрами помилки у Spirit та Opportunity відповідно. Базова перевірка систем показала готовність ровера до роботи, і через кілька тижнів Curiosity розпочав наукову місію, яку виконує і навіть перевиконує до сьогодні. З перших годин роботи і до сьогодні команда марсохода користується спеціальними цілями для калібрування камер та інструментів. Розміщена панель цих мішеней на плечі його роботизованого маніпулятора. Калібрувальна ціль інструмента Махлі включає 1 пенні, а також кольорові комірки, метричну стандартизовану гістограму і, трішки нижче за пенні, ступінчастий малюнок для калібрування глибини. Монета, до речі, також має власну історію. Вона 1909 року випуску. Це був перший рік карбування пенні Авраама Лінкольна, приуроченого 100-річчю із дня його народження.
Пенні – це данина неформальній практиці польових геологів з розміщення монети як орієнтиру на фотографіях гірських порід крупним планом, знайомий земний об'єкт для легкого сприйняття розмірів на Марсі. Плями пігментованого силікону на верхній частині мішені махлі слугують допоміжними засобами для інтерпретації світла і яскравості зображень. П'ять із них – червоний, зелений, синій, 40% сірий і 60% сірий – створені із запасних частин калібрування цілей для панорамної камери на марсоходах NASA Spirit та Opportunity. Шостий містить флуоресцентний пігмент, який світиться червоним, коли на нього потрапляє ультрафіолетове джерело світла махлі. Curiosity здатен розвивати швидкість до 90 метрів на годину на своїй шестиколісній системі. Марсохід приводиться у рух радіоізотопною енергосистемою для вироблення енергії із тепла радіоактивного розпаду плутонію. Операції Curiosity значною мірою залежить від можливостей орбітального зв'язку Mars Odyssey і Mars Reconnaissance Orbiter, хоча в апарата є можливість прямо зв'язуватися із Землею за допомогою антени X-діапазону. Однак більша частина комунікації здійснюється саме через орбітальні апарати. Ультрависокочастотна антенна або UHF передає дані на орбітери, звідки їх вже з високою швидкістю спрямовують на Землю. Після вдалої посадки всі ці інструменти і допоміжні механізми розпочали роботу. За традицією, NASA назвало посадкову зону ім'ям Бредбері на честь американського фантаста Рея Бредбері, який, зокрема, написав роман «Марсіанські хроніки». 29 серпня 2012 року розпочалась перша поїздка апарата. Щоби проїхати близько 400 метрів на схід до місця під назвою Гленелк, апаратові знадобилося майже 2 місяці. Восени 2012 року Curiosity виявив кілька цікавих гірських порід, які потім дослідив за допомогою махлі і альфа-рентгенівського спектрометра APXS. Ділянка під назвою Rock Nest також була визначена як ділянка, де можна було перевірити невеликий совок на дистанційному маніпуляторі марсохода. 27 вересня 2012 року NASA оголосило, що Curiosity виявив натяки на давнє русло ріки, яке вказує на те, що колись на Марсі могли існувати потужні потоки води. 27 жовтня 2012 року Curiosity здійснив свій перший рентгеноструктурний аналіз марсіанського ґрунту. А 3 грудня NASA оголосило результати першого великого аналізу, який виявив наявність молекул води, сірки і хлору. Виявлену невелику кількість вуглецю не вдалося пояснити геологією, тому, скоріш за все, вона була пов'язана із забрудненням інструмента ще на Землі. Загалом, 2012 рік не приніс якихось особливих відкриттів. Ровер призвичаювався на Марсі, команда призвичаювалась в управлінні і можливостях, продумувала подальший маршрут і готувалась до виконання основної програми Curiosity. 28 лютого 2013 року у ровера розпочнуться проблеми. Помилка у його флеш-пам'яті призведе до того, що бортовий комп'ютер почне циклічно перезавантажуватися. Саме на випадок схожих збоїв усі комп'ютерні системи сучасних апаратів дублюються. Команда кілька тижнів прямо намагалась виправити помилку, а потім вирішила, що перехід на резервний комп'ютер дозволить продовжувати роботу, допоки програмісти вирішать проблеми основного. Були невеликі побоювання, що помилка може виявитися системною і пошкодить ще й другий комп'ютер, однак особливого вибору у команди не було. Перехід успішно відбувся 19 березня. Допоки апарат простоював без роботи, на Землі тривала оцінка зібраних ним даних. Незадовго до ввімкнення ровера NASA поділилось результатами аналізу порід у скелі Джон Кляйн. Він показав наявність води, двоокису вуглецю, двоокису сірки і сірководню. 19 травня 2013 року Curiosity пробурив другу породу під назвою Камерленд завглибшки приблизно 6,5 см, а потім успішно помістив зібрані зразки в аналізатор. На початку липня 2013 року Curiosity врешті залишив район Гленелк і вирушив у тривалий перехід до головного пункту призначення місії – гори Шарп. Переїзд на 37 метрів 17 липня означав, що Curiosity з моменту посадки подолав загальну відстань в 1 кілометр. Важлива відмітка.
В міру того, як Curiosity продовжував подорож до гори Шарп, НАСА оголосило про додаткові результати. 19 вересня 2013 року вчені виявили, що зразки атмосфери Curiosity, зібрані 6 разів з жовтня 2012 по червень 2013, підтвердили, що в марсіанському середовищі відсутній метан, що дозволяє припустити, що ймовірність того, що на Марсі є можливою метаногенна мікробна активність, на момент дослідження є дуже малою. 7 листопада марсохід раптово перейшов у безпечний режим, очевидно, внаслідок помилки програмного забезпечення. Однак диспетчери за 3 дні оживили його і відновили наукові операції. Пізніше, 17 листопада, виникла проблема із паразитною напругою, внаслідок чого робота знову призупинялась на декілька днів. До 5 грудня за допомогою лазерного приладу CAM-CAM марсоходом було здійснено понад 100 тисяч пострілів по 420 кам'яних або ґрунтових цілях. Протягом наступних кількох місяців Curiosity отримав безліч захопливих зображень, в тому числі ось цю світлину Землі у нічному марсіанському небі. На одному з фото, отриманих у квітні 2014 року, зображена карликова планета Церера і гігантський астероїд Веста. У травні 2014 року по дорозі до гори Шарп Curiosity пробурив скелю із піщаника під назвою Вінджана. 5 серпня 2014 року Curiosity відзначив 2-гу річницю своєї присутності на червоній планеті. Вже тоді він значно перевиконав свої початкові завдання. У серпні 2014 року Curiosity збирався провести свій 4-й експеримент збуріння, але керівники місії в останню мить вирішили не робити цього, оскільки ціль, порода Bonanza King, була не досить стабільною. 11 вересня 2014 року апарат офіційно прибув на схили гори Шарп і тепер знаходився приблизно за 6,9 кілометра від точки посадки. Менш ніж за 2 тижні, 24 вересня 2014 року, ударний бур марсохода був використаний для буріння близько 6,7 сантиметра оголеного базальтового шару на горі Шарп, а опісля був взятий перший зразок порошкоподібної породи із, по суті, кінцевої цілі марсохода. Мабуть, найяскравішу новину місія принесла 16 грудня 2014 року, коли вчені НАСА оголосили, що Curiosity остаточно ідентифікував перший екземпляр органічних молекул на Марсі. Вони були знайдені у пробуреному зразку аргіліту Шиббет у кратері Гейла. Хоча це й могли бути результати життєдіяльності організмів, та ймовірніше за все, що цю речовину доставили пил і метеорити, які досягли поверхні планети. В той самий час нові дані показали, що недавно відбувся 10-кратний сплеск, а потім зменшення вмісту метану в марсіанській атмосфері, хоч загалом його концентрація все одно була дуже малою. Наприкінці січня 2015 року Curiosity використав нову техніку буріння з низьким рівнем ударних навантажень для збору проби порошку із скелястої мішені під назвою Mojave-2. Попередні результати, отримані за допомогою аналізу інструментом CAM-IN, показали більш кислотні властивості речовини у формі ярозиту, ніж попередньо просверлені зразки. 24 лютого Curiosity вшосте застосував свій дриль, цього часу для збору проби порошку зсередини скелі під назвою Telegraph Peak, яка спочивала у верхній частині пагорбів Паран. Попередні 2 експерименти з буріння проводилися у цій же ділянці. За 3 дні Curiosity перемкнувся в режим захисту від збоїв, у результаті якого робот не зміг передавати зразок матеріалу між пристроями через порушення живлення. Після серії тестів, які проходили на початку травня, 11 числа, керівники врешті віддали команду роботизованому маніпулятору відновити свою роботу і доставити зразок у прилад для аналізу. Пізніше, у березні, вчені опублікували результати аналізу зразків за допомогою набору інструментів SEM, які вперше вказали на наявність азоту на поверхні Марсу, який виділяється при нагріванні геологічних покладів. Азот, який НАСА назвало біологічно корисним, перебував у формі оксиду азоту, можливо, вивільненого в результаті розпаду нітратів. Це відкриття додало вагомості аргументові про те, що давній Марс колись міг бути придатним для життя. 16 квітня під час своєї мандрівки, проходячи через серію неглибоких долин між пагорбами Парамп і перевалом Логан наступним пунктом призначення, Curiosity подолав позначку 10 пройдених кілометрів. Потім, протягом більшої частини червня, вчені дали апаратові трішки відпочити. Земля і Марс знаходились у протистоянні, тому сигнали з червоної планети блокувались сонцем.
Наприкінці липня марсохід виявив у мішені наймення Елк незвичну структуру з несподівано високим вмістом кремнезему, що припускає умови, підхожі для збереження давнього органічного матеріалу. Пізніше наступний ровер NASA Perseverance досліджуватиме кремнезем у давньому озері Єзеро. 12 серпня 2015 року Curiosity врешті завершив свою роботу на перевалі Маріас, де перебував з травня і де пробурив скелясту ціль наймення Бакскін. Там були виявлені породи з високим вмістом кремнію і водню. Потім він вирушив на південний захід до гори Шар. Значно пізніше, вже у червні 2016 року, вчені опублікували результати дослідження Бакскіна, зазначивши, що розглянутий матеріал кремнезему був тридимітом, матеріалом, зазвичай пов'язаним із кремнезем. Кремнистим вулканізмом. 29 вересня 2015 року, продовжуючи дослідження підніжжя гори Шарп, Curiosity пробурив свою восьму свердловину і вже п'яту в цій частині гори, завглибшки майже 65 мм, в скелі під назвою Big Sky. Операція стала частиною експерименту з аналізу марсіанських гірських порід у наборах інструментів Кемін і СЕМ. Нові результати досліджень Curiosity, опубліковані у жовтні 2015 року, підтвердили, що мільярди років тому на Марсі були водні озера. Вчені визначили, що вода допомогла виникнути покладам у кратері Гейла, і ці поклади утворили шари, які сформували основу для гори Шарп, центральної височини кратера. В грудні 2015 року Curiosity розпочав детальне вивчення темних піщаних дюн за вишки з двоповерхівку, розташованих у дюнах Багнольда, смузів вздовж північно-західного боку гори Шар. Протягом наступних кількох тижнів марсохід взяв декілька проб із дюни Саміб. Зразки були відсортовані за розміром піщинок для детальнішого вивчення. Рухаючись у бік від дюн на початку березня 2016 року, Curiosity піднявся на плато Науклуфт у нижній частині гори Шар, потрапивши на ділянку надзвичайно посіченої і важкопрохідної місцевості з основною породою, сформованою в результаті тривалих періодів вітрової ерозії гребнів та пагорбів. Тут марсохід продовжив відбір проб за допомогою дриля, виконавши 10-те і 11-те буріння. 2 липня 2016 року Curiosity раптово перейшов у безпечний режим, але за тиждень диспетчери змогли повернути його до нормальної роботи. Причиною відімкнення була неправильна робота програмного забезпечення під час виконання певних дій, включно із записом зображень із пам'яті деяких камер у пам'ять головного комп'ютера, ПЗ видавало помилки. На щастя, всі вони були оперативно виправлені. Серед багатьох тисяч світлин, отриманих Curiosity, одними із найразючіших були фотографії району Мюррей-Бютс біля підніжжя гори Шарп. На думку вченого Ашвіна Васаваде, пейзажі на цих кольорових зображеннях були схожими на шматочок американської пустелі на південному заході країни. До осені 2016 року NASA вже вдруге вирішило продовжити місію апарата на дворічний термін. Метою робіт стало вивчення підніжжя гори Шарп. До цієї миті марсохід відіслав на Землю понад 180 тисяч зображень, майже всі з яких доступні у RAW-форматі на сайті проєкту. Офіційно NASA підтвердило, що головна ціль апарата – визначити, чи існували на червоній планеті умови для життя – вже виконана. Існували. Незабаром після цього, під час спроби пробурити сьому за рік породу, у марсохода виникла проблема. Команда, подана з Землі, не була виконана. Судячи з усього, апарат виявив несправність у механізмі управління дрилем, який мав висувати свердло аж до моменту дотику цілі. Ця проблема залишалась невирішеною аж до травня 2018 року, коли новий метод ударного буріння врешті відкрив шлях до подальшого використання інструменту. Незважаючи на проблеми з буром, Curiosity продовжував досліджувати активні піщані дюни Багнольда. Станом на 23 лютого 2017 року Curiosity проїхав 15,63 кілометри з моменту посадки. До того часу інженерам NASA стало зрозуміло, що зигзагоподібні структури на колесах Curiosity страждають від пошкоджень, що ставить під загрозу здатність цих коліс витримувати вагу марсохода. Пошкодження лише трьох таких структур – ґрунтозачепів – означало б, що колесо відпрацювало 60% свого терміну служби. У березні 2017 року команда JPL завантажила програмне забезпечення для контролю тяги, яке допомагало марсоходові регулювати швидкість обертання коліс залежно від типу поверхні, з якою вони стикалися. Для зміни швидкості колеса алгоритм контролю тяги використовує дані в реальному часі, що дозволяє знижувати тиск від окремих каменів і скелястої поверхні.
Вже з новим програмним забезпеченням у липні Curiosity розпочав кампанію з вивчення хребта у нижній частині гори Шар, неофіційно названого хребтом Віри Рубін. На честь астронома Віри Флоренс Купер Рубін вважалося, що хребет багатий на мінерал оксиду заліза під назвою гематит, який може утворюватися у вологих умовах. Через 2 місяці марсохід розпочав крутий підйом на вершину хребта. 17 жовтня 2017 року вперше за 10 місяців ровер обережно доторкнувся пробовідбірником до поверхні породи. Хоча до відновлення повномасштабних бурових робіт на поверхні Марсу залишалося ще кілька місяців, це і наступні такі випробування дозволили наземним диспетчерам випробувати різноманітні методи дотику поверхні дрилем, що в результаті й допомогло вирішити бурити в ударному режимі, про який я розповідав трішки раніше. У квітні 2019 року вчені, які працюють із Curiosity, оголосили, що апарат вдало дослідив регіон, який назвали м'якоглинним, і спробував на смак свій перший зразок із цієї частини гори Шарп. 6 квітня 2019 року Curiosity пробурив породу під назвою Аберладі і проаналізував її склад за допомогою інструменту SEM. Бур марсохода з легкістю прожував цю скелю, на відміну від деяких складніших цілей, з якими він зіткнувся поблизу хребта Віри Рубін. Насправді, зразок був настільки м'яким, що свердлу не потрібно було використовувати ударну техніку, яка корисна для вилучення зразків із твердих порід. Це був перший зразок місії, отриманий з використанням лише самого обертання свердла, без застосування додаткової сили. А за кілька діб до цього вчені показали чудову анімацію часткових сонячних затемнень марсіанськими супутниками Фобусом і Деймосом. У 2020 році апарат виявив у атмосфері планети Тіофен – речовину, яка на Землі пов'язана у тому числі з біологічними процесами. Однак визначити, звідки вона взялась на Марсі, з набором інструментів Curiosity не є можливим. З квітня 2020 року команда управління ровером перейшла на віддалену роботу. Тепер можна точно сказати, що вони керують марсоходом з дому. Важливе відкриття було зроблено у 2021-му, коли зміну концентрації метану в марсіанській атмосфері вдалося пов'язати із часом доби на планеті. Це пояснило різницю в даних, які давав Curiosity й орбітальний апарат Trace Gas Orbiter, однак природу самого явища нам ще доведеться з'ясувати. У грудні 2021 року було зроблено ще одне цікаве відкриття. Аналіз однієї з гірських порід показав наявність у ній вуглецю особливої структури – вуглець-12, який на Землі є продуктом біологічних процесів. На Марсі дослідники Curiosity виявили, що майже половина зразків містила напрочуд велику кількість вуглецю-12, легшої версії цієї сполуки порівняно з тим, що вчені виміряли в марсіанській атмосфері та у метеоритах. Дослідники повідомляють, що ці зразки були взяті з 5 різних місць у кратері Гейла, тих, де були стародавні породи, що добре збереглися. А повну оцінку вмісту вуглецю в марсіанських породах вченими місії було проведено вже влітку цього, 2022 року. Тоді вдалося відокремити органічний вуглець від мінерального, але в той же час вчені дійшли висновку, що ті ж сигнатури можуть залишатися і від вулканічного або метеоритного вуглецю, тому саме його виявлення поки ні про що не говорить. Трохи раніше, у квітні, місію MSL Curiosity було продовжено на чергові 3 роки, тому в ювілейний для допитливого ровера рік можна припустити, що він має пропрацювати щонайменше до кінця 2025-го. На момент виходу ролика це, мабуть, і всі окремі відкриття, які нам відомі. Якщо говорити про досягнення марсохода більш глобально, йому вдалося впоратися із всіма поставленими завданнями. По-перше, було цілком точно доведено, що на Марсі була вода у рідкому вигляді. Одразу після посадки Curiosity знайшов гладеньку округлу гальку, яку, ймовірно, протягом кількох кілометрів обточувала вода у річці завглибшки приблизно від людської щиколотки до стегна. Коли Curiosity дістався гори Шарп, команда виявила, що понад 300 метрів породи біля підніжжя спочатку утворилися у вигляді грязі на дні декількох неглибоких озер. Річки й озера, можливо, існували у кратері Гейла протягом мільйонів років.
По-друге, апарат показав, що Марс точно був придатним для відомого нам життя. Curiosity виявив сірку, азот, кисень, фосфор і вуглець – ключові інгредієнти, необхідні для життя у вигляді порошку, пробуреному із аргіліту у затоці Yellowknife. Зразок також містив глиністі мінерали і невелику кількість солі, що свідчить про те, що колись там текла свіжа, а можливо навіть питна вода. По-третє, були виявлені органічні молекули, які є будівельними блоками життя. Їх знайшли у кількох пробах, взятих на горі Шарп і на навколишніх рівнинах. Це відкриття не обов'язково означає те, що на Марсі є чи було життя, однак воно показує, що сирі інгредієнти, спроможні допомогти у його зародженні, точно там були наявні. До того ж, це показало, що давня органіка могла зберегтися досить добре для того, щоб ми могли виявити її навіть через мільйон років. По-четверте, звісно, метан. Налаштовуваний лазерний спектрометр у приладі СЕМ виявив сезонно змінний фоновий рівень атмосферного метану і, як ви пам'ятаєте, спостерігав десятикратне збільшення концентрації метану за двомісячний період. Відкриття метану є захопливим, оскільки метан може вироблятися, приміром, живими організмами або в ході хімічних реакцій між кам'янистими породами і водою. Який процес виробляє метан на Марсі? Що зумовило його короткочасний і раптовий ріст? На жаль, відповідей на ці запитання поки що нема, однак сам факт того, що запитання були поставлені, надихає. По-п'яте, радіація. Сподіваюсь, ви не забули про те, що допитливий ровер має перевірити Марс на сумісність з туристами у вигляді людей. РАД виявив, що потенційну небезпеку для здоров'я космонавтів у глибокому космосі становлять дві форми радіації. Одна з них – галактичні космічні промені, частинки, розігнані вибухами над нових та іншими високоенергетичними подіями за межами сонячної системи. Інша – сонячні енергетичні частинки, пов'язані із сонячними спалахами і корональними викидами маси нашого світила. НАСА використовуватиме дані Curiosity для розробки місій, які будуть безпечні для пілотованих досліджень планети. Ну і врешті по-шосте. Набір інструментів СЕМ виявив, що теперішня атмосфера Марсу збагачена більш важкими формами – ізотопами водню, вуглецю і аргону. Ці виміри показують, що Марс втратив більшу частину своєї початкової атмосфери і запасів води. Витік у космос стався через верхні тонкі шари атмосфери, а сам процес навіть зараз спостерігається орбітальним апаратом MAVEN. Незважаючи на певні технічні проблеми, знос коліс і несправності інструментів, Curiosity продовжує дослідження червоної планети. Зараз його завдання – зібрати якомога більше різноманітних даних, які дозволять як вивчити породи і атмосферу Марсу, так і робити припущення про його майбутнє. Було б чудово, якби роверу вдалося зробити додатковий внесок у розгадку непостійної концентрації метану. Так чи інакше, зібрана вченими інформація дала змогу розпочати розробку наступного ровера Mars-2020, завдання якого були значно серйознішими і складнішими. Ролик про цю місію вже є на нашому каналі. В описі під відео ви знайдете коротеньке відео, в якому є детальна розповідь про те, як марсоходи роблять селфі, скільки знімків потрібно для одного такого автопортрета, і чому нам здається, начебто марсохід знімає не сам себе, а за нього це робить зависла в повітрі камера. Ми продовжимо доповнювати плейліст дослідників Марсу і наступного разу побалакаємо про орбітальні апарати, які я неодноразово сьогодні згадував. І продовжимо, звісно, спостерігати за роботою Curiosity, або через кільканадцять років завершити ролик про нього. Нехай ці кільканадцять років триватимуть якомога довше. Такі відео виходять на каналі завдяки підтримці наших глядачів на Патреоні і Ютубі. Інших джерел фінансування у нас нема, лише реклама Google і ваші донати. Ми відмовляємо рекламодавцям в інтеграціях на каналі і намагаємося втримувати планку якості, як би складно це іноді не було. Завдяки вам наша команда із понад 10 осіб підтримує роботу сайту, займається створенням контенту, перекладає матеріали і пише, озвучує та монтує свої власні ролики. Єдиним спонсором Альфа Центавра є наш глядач і читач. І ми безмежно вдячні всім, хто підтримує проєкт. Сума вашої підтримки може бути будь-якою. Від $1 на місяць, а натомість ми постараємось надати вам ранній та іноді ексклюзивний доступ до певного контенту. Я залишу посилання на всі способи підтримки проєкту в закріпленому коментарі, а якщо у вас з'явиться бажання і можливість це зробити, наперед висловлюю вам свою величезну подяку. Ну і пам'ятайте про головне, друзі. Ми не можемо наблизити зорі до вас, але допоможемо вам
стати ближчими до зірок.